Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина третя. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ восьмий. Формула, що творить диво. Не забувайте, що людина може бути зовсім неправою. Вона не думає так. Не осуджуйте її. Тільки розумні, толерантні, так би мовити, виняткові люди намагаються робити так. Кожна людина діє і думає так або інакше із певних причин. Постарайтеся дізнатися про ці причини, і ви заволодієте ключем до її вчинків, а може й до її особистості. Щиро постарайтеся поставити себе на її місце. Якщо ви запитаєте себе, як би я діяв, почувався, якщо був би у її шкірі, ви зекономите чимало часу і нервів, бо, зрозумівши причину, ми менше налаштовані ігнорувати наслідок. Зупиніться на хвилину, пише Кеннет М. Гуд в книзі «Як перетворити людей на чисте золото». І зіставте живий інтерес до власних справ з вашим досить прохолодним ставленням до усього іншого. Зрозумівши це, ви слідом за Лінкольном і Рузвельтом переконаєтеся, що чинник успіху будь-якої справи, пов'язаної з людьми, за винятком роботи на посаді начальника в'язниці, це поважне ставлення до точки зору іншого. Сем Дуглас із Хемерстеда, Нью-Йорк, постійно дорікав дружині, що вона багато часу приділяє земельній ділянці, виконуючи багато роботи на ній, але не виглядає краще, ніж тоді, коли вони переїхали у цей будинок кілька років тому. Природно, дружина була розчарована його зауваженням, і кожного разу, коли він згадував про це, атмосфера у сім'ї псувалася. Після наших курсів містер Дуглас зрозумів, як нерозумно він поводився усі ці роки. Йому не спадало на думку, що вона отримує задоволення від цієї роботи і заслуговує на комплімент за свою старанність. Одного разу після обіду його дружина сказала, що хоче прополоти, і запросила його з собою. Спочатку він відмовився, а потім, обміркувавши, пішов за нею і почав допомагати полоти. Вона дуже зраділа. І вони провели годину разом у важкій роботі і приємній розмові. Після цього він часто допомагав їй у роботі та хвалив її за те, як гарно виглядає ділянка, за те, яку фантастичну роботу вона виконує на подвір'ї, де земля схожа на бетон. Результатом було щасливіше життя для обох, тому що він навчився дивитися на речі з її точки зору, навіть якщо це були бур'яни. У своїй книзі «Шлях до людей» доктор Джеральд С. Ніренберг стверджує: взаєморозуміння при розмові досягається, коли ви виказуєте, що розумієте ідеї співрозмовників і їхні почуття, і вважаєте їх такими ж важливими, як свої особисті. Починайте вашу розмову, задаючи іншій особі мету або напрямок. Керуйте тим, що хочете почути, якщо ви слухач. І прийняти його або її точку зору підбадьорить слухача до сприяння ваших ідей. Протягом багатьох років я проводив більшу частину вільного часу, гуляючи або катаючись верхи в парку недалеко від мого дому. Як друїди древніх галів, я, можна сказати, вклоняюся перед дубами. Тому мене все більше турбувало знищення вогнем молодих дерев та кущів. Пожежі виникали,
через необачних курців або хлопчиків, які проходили до парку, грати в індійців і запалювали біля дерев вогнища, щоб зварити сосиски та яйця. Іноді доводилось викликати пожежну охорону. У кінці парку висів плакат, на якому було написано, що кожний буде оштрафований і відправлений до в'язниці. Однак там було темно, і мало хто з хлопчиків бачив його. Охорону парку було доручено кінному полісменові, але він не дуже серйозно ставився до своїх обов'язків, і вогнища продовжували горіти. Одного разу я сказав полісменові, що вогонь швидко поширюється по парку, і висунув вимогу, щоб він викликав пожежну команду. Але той спокійно заперечив, що горить не його ділянка. Я був у відчаї і почав діяти як самозваний комітет з охорони громадського майна у складі однієї людини. Боюся, що спершу я навіть не намагався зрозуміти хлопчиків. Коли я бачив під деревами полум'я, я так засмучувався, що хотів поступити правильно, а поступав неправильно. Я під'їжджав до хлопчиків, погрожував, що їх посадять до в'язниці за запалювання вогнища. Авторитетним тоном наказував загасити його. Я тільки висловлював свої почуття, не вникаючи в їхню психологію. Результат? Хлопці підкорялися, але з почуттям образи. Коли я зникав за пагорбом, вони, певно, розпалювали вогнище знову. З роками я почав більше розумітися на людських стосунках, став тактовнішим, навчився поважати точку зору іншого. Тепер уже замість того, щоб розпоряджатися, я, під'їжджаючи до вогнища, говорю щось на зразок такого. «Привіт, хлопці! Добре проводите час? Що готуєте на вечерю?» Коли я був хлопчиком, я теж дуже любив запалювати вогнище. І досі люблю. Але, знаєте, тут у парку це дуже небезпечно. Знаю, що ви не завдаєте шкоди, але інші хлопці не такі обережні. Вони прийдуть сюди, побачать ваше вогнище, розведуть самі і не загасять перед тим, як піти. Вогонь пошириться на сухе листя і погорять дерева. Якщо не бути обережним, усі дерева загинуть, а вас можуть посадити до в'язниці за розпалювання вогнищ. Але я не збираюся тут порядкувати і заважати вашим іграм. Радий бачити, що ви весело розважаєтесь. Але, будь ласка, відгорніть прямо зараз листя від вогнища і засипте його землею перед тим, як піти. Побільше землі. Зробите так? А наступного разу, коли захочете пограти, можливо, розпалите вогнище за пагорбом, на піску. Там це зовсім безпечно. Дякую, хлопці. Бажаю добре провести час. Зовсім інший результат при такому підході. Він викликав у хлопчиків бажання співпрацювати. Ніякої образи. Їх не примушували підкорятися наказам інших. Вони зберігали своє обличчя, були задоволені. І я був задоволений, тому що підійшов до справи, ураховуючи їхню точку зору. Якщо дивитися на речі очима іншої людини, це допомагає зняти напруження, коли йдеться про надзвичайні проблеми. Елізабет Новак із New South Wales'а, Австралія. На 6 тижнів затримала платню за автомобіль. «У п'ятницю, – сказала вона, – мені зателефонував чоловік, який мав мій рахунок, і попередив мене, що якщо я не приїду зі 122 доларами в понеділок вранці, у мене будуть неприємності з компанією. Я не мала змоги зібрати гроші за уікенд, тому після цього дзвінка
чекала найгіршого у понеділок вранці. Замість того, щоб розхвилюватися, я подивилася на ситуацію з його точки зору. Я щиро вибачилася за те, що зробила йому стільки незручностей. Зазначила, що я, можливо, найнеорганізованіший клієнт, тому що я не вперше затримую платню. Його тон відразу змінився, і він запевнив мене, що я не є його найнеорганізованішим клієнтом. Далі він розказав мені, які брутальні трапляються клієнти, як вони обурюють його, а часто зовсім уникають розмови з ним. Я нічого не сказала. Я слухала і дозволила йому викласти усі свої тривоги. Потім, без натяку з мого боку, він запропонував мені заплатити не усі гроші відразу, а тільки $20 на кінець місяця, а потім решту, коли мені буде зручно. Завтра, перед тим, як попросити кого-небудь загасити вогнище, або купити якийсь продукт, або зробити благодійний внесок, чому б не зупинитися, заплющити очі та не спробувати подивитися на все з точки зору іншої людини? Запитайте себе, а чому вона повинна зробити це? Це дійсно забере у вас трохи часу, але ви придбаєте друзів і досягнете кращих результатів, причому з меншими перешкодами і з меншою затратою нервів. Я краще ходитиму протягом 2 годин перед конторою бізнесмена, з яким у мене призначена зустріч, сказав декан Донхем з Гарвардської школи бізнесу, ніж увійду до його контори, не маючи абсолютно ясного уявлення про те, що збираюсь сказати йому, і що він, виходячи з моїх знань його інтересів і намірів, може відповісти. Це настільки важливо, що хочеться повторювати й повторювати. Якщо завдяки цій книзі ви набудете тільки одне – більшу схильність розглядати речі з точки зору іншого, тобто не дивитися на все тільки зі своєї дзвіниці, вважайте, що ви зробили суттєвий крок у вашій кар'єрі. Правило 8. Намагайтеся чесно розглядати речі з точки зору іншого.